Розважальна передача «Мелодія серця». Вітаю усіх, хто зараз з нами. І знову вівторок, і знову наша зустріч із прекрасним музичною творчістю, яка в українців проявляється якусь посухою. Ну не може не співати українська душа. Сьогодні, друзі, ми послухаємо прикарпатську співачку, переможницю телепрограми «Караоке на Майдані» і учасницю музичного проєкту «Шанс» Христину Яцук. Авторська пісня «А я тебе люблю» до боження. І щирого, долею, недолею, даного мені. У душі у нього рай, на вустах дзвінкий ручай, а в очах небес блакить, як такого не любить. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. Я хотіла милого, милого і щирого, щоб мене він так любив, мріяла завжди. І тепер пора прийшла, я шукала і знайшла на життя, а не на мить, як такого не любить. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. Душа моя, жити без його тепла, а тепер знайшла. У душі у нього рай, на вустах дзвінкий ручай, а в очах небес блакить, як такого не любить. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля. Не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити, яке то щастя є тебе любити. І щирого, долею, недолею, даного мені. У душі у нього рай, на вустах дзвінкий ручай, а в очах небес блакить, як такого не любить.
люблю до божевілля. Чи ти причарував, чи дав чар зілля? Не можу я милого і щирого, щоб мене він так любив, мріяла завжди. І тепер пора прийшла, я шукала і знайшла на життя, а не на мить, як такого не любить. А я тебе люблю до божевілля. Чи ти причарував, чи дав чар зілля? Не можу я тепер без тебе жити. Яке то щастя є тебе любити. А я тебе люблю до божевілля. Чи ти причарував, чи дав чар зілля? А тепер без тебе жити. Яке то щастя є тебе любити. А я тебе люблю до божевілля. Чи ти причарував, чи дав чар зілля? Не можу я тепер без тебе жити. Яке то щастя є тебе любити. Я хотів. На хвилі обласного радіо розважальна передача «Мелодія серця». Вітаю усіх, хто зараз з нами. І знову вівторок, і знову наша зустріч із прекрасним музичною творчістю, яка в українців проявляється якусь по-особливому. Ну не може не співати українська душа. Сьогодні, друзі, ми послухаємо прикарпатську співачку, переможницю телепрограми «Караоке на Майдані» і учасницю музичного проєкту «Шанс» Христину Яцук. Авторська пісня «А я тебе люблю до божевілля». Не можу я тепер без тебе жити. Яке то щастя є тебе любити. Душа моя, жити без його тепла.